Щорічно, 12 травня, світова медична громадськість відзначає Міжнародний день медичної сестри. Медичні сестри – це перші помічники лікаря, адже саме вони виконують усі необхідні лікарські процедури на амбулаторному прийомі, в стаціонарних відділеннях лікувальних закладів і у виїзних бригадах екстреної та швидкої медичної допомоги. Від їх праці, їх душевної доброти, справжнього гуманізму та професіоналізму багато в чому залежить якість надання медичної допомоги хворим та збереження їх здоров'я. На сьогодні в Жашківській центральній районній лікарні працює 80 молодших медичних сестер та 160 молодших спеціалістів з медичною освітою. З них 94 мають вищу кваліфікаційну категорію, 24 – першу і 6 – другу. Тож, з нагоди професійного свята усіх медичних сестричок Жашківської центральної районної лікарні щиро і сердечно вітають головний лікар Ігор Миколаєвич Мельник та голова профспілкового комітету Тетяна Анатоліївна Дитинюк. Шановні медсестри, з нагоди свого професійного свята прийміть найщиріше вітання та безмежну вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я мешканців нашого міста і району. Протягом тисячоліть люди, які рятують від хвороб і гоять рани, користуються постійною любов'ю та повагою. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення. Хай усе добре, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю. Зі святом вас! Щастя вам і добра! І нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Thank you.
вам песенку споем, как день и ночь. Медсестра другим старается помочь. В отутюженных халатах мы летаем по палатам, чтоб прогнать от вас болезни прочь. День и ночь, день и ночь, мы кружим, как заводные. День и ночь, день и ночь, нас нуждаются больные. Медсестра на посту, добрый ангел пациента, ведь бывают у всех в жизни трудные моменты. Для того мы есть, чтоб вернуть здоровье людям, мы за жизнь бороться будем. Я как доктор вам скажу, что медсестра быть должна и расторопна, и добра. Милосердна и тактична, и, конечно, симпатична. Вот такая чудо-медсестра. Медицину порой верит человека в Бога. Встретит врач медсестрой пациента у порога. Милый друг, поспеши, зря терять минут не надо. Что и где болит, скажи, не откладывая на год. Что и где болит, скажи, не откладывая на профессии, в которых пять минут не изменят, ничего не повернут. Но у нас порой мгновение для принятия решения, и секунды чью-то жизнь спасут. День и ночь, день и ночь, мы дружим, как заводные. День и ночь, день и ночь, в нас нуждаются больные. Медсестра на посту, добрый ангел пациента, ведь бывают все в жизни трудные моменты. Для того мы есть, чтоб вернуть здоровье людям, мы за жизнь бороться будем.